кинуті на призволяще. Мешканці будинків номер 5 та 7, що по провулку Шевченка, заявляють, їх хочуть виселити із власних квартир. Причина цьому – начебто будівництво мультикомплекса. Мовляв, через це будівлі, що розташовані навколо котловану, забудовник планує знести. А жителям пропонують продати свої квартири за копійки або ж обміняти на інші оселі. Місцеві жаліються, аби скоріше виселити, на них постійно тиснуть та погрожують. А днями їхні гаражі таранила невідома вантажівка. У ситуації розбирався наш В'ячеслав Куліш. Ці кадри зафільмували місцеві. Вантажівка з розгону таранить гараж. Мешканці будинку по провулку Шевченка 5 кажуть, це стало останньою краплею. Ольга Буря впевнена, машина навмисно в'їхала в її гараж. Водитель одразу скрився з місця преступлення, це на відео чітко видно. Його інструктували дві неізвісні особи, які до цього за два дні ходили, показували на наші гаражі, інструктували. Це все зафіксовано, можемо це предоставити. Ця історія тягнеться вже рік, доповнюють люди. Відколи поряд з будинком почалося будівництво мультикомплекса. Місцеві кажуть, забудовнику потрібна прилегла територія, де розташовані їхні оселі. Зізнаються, з ними зустрічався представник компанії забудовника, однак сторони не дійшли згоди у ціні. Ми не проти відсюди уїхати за нормальні гроші, виселення за нормальну суму, не за 500 доларів квадрат, який нам пропонують. Не задовольняють місцевих і варіант обміну, що їм пропонує забудовник. Нам пропонують варіант обміну квартир за містом, однушок, тобто таке некачественне, непригодне для житла варіанти. Це ті варіанти, в яких сирі стіни, потрібно робити обов'язково ремонт. І потрібно влаживати туди ще дуже багато грошей. Місцеві зізнаються, їхнє життя перетворилося на жахіття. Мовляв, їм погрожують, підпалюють квартири. Нині ж підселили в їхню будівлю наркоманів, колишніх в'язнів та бомжів. Ну там, що ви шуміте, рішають общественний порядок, де люди. За словами мешканців, це роблять, аби скоріше виселити власників квартир на вулицю. Тут живуть бувші зеки. Здесь живут люди, которые обворовывают придомовую территорию, пугают маленьких детей просто даже своим видом, пьянствуют, ходят в туалет на улице. То есть они ведут антисоциальный образ жизни, тем самым выжимая людей отсюда. Один із тих, хто має вижати людей – Віктор. У нас учорка простує, далі жилье кормят. Раді та плохо, якщо люди б'ють, хороша ситуація, поплыла біжниця. Там ковід. А то, що хтось сіжений, пересіжений, це нічого не говорить. 62-річний місцевий мешканець Віталій Лазаренко показує сад, що поруч із будинком номер 7. А точніше, те, що від нього залишилося. Чоловік розповідає, за півроку горе-сусіди знесли паркан, стіли криницю здали на металобрух, а сам сад перетворили на туалет. Ці люди, во-первых, нікому не пред'явиш претензії. Вони кажуть, а ви конкретно найдете того, хто це зробив. Написали заявлення в поліцію. Никакой реакции не было на это заявление. Абсолютно. Никто не пришел, даже участковый разбираться, никто ничего не спрашивал. То есть это абсолютно безнаказанная акция. Представники забудовника не погоджуються з обвинуваченнями місцевих. Кажуть, виселяти нікого не планують. Втім, від офіційних коментарів відкритому відмовилися. А от у міськраді запевняють, нині жодних даних про знесення забудовником цих об'єктів у них немає. А земля, на якій розташовані будівлі, належить громаді Дніпра. На сьогоднішній день ніяких даних о том, що застройщик збирається строїти конкретно на цих площадках, у нас нет. То есть те материалы, которые мы рассматривали на градсовете, предусматривали сохранение этих объектов. И с другой стороны, исходные данные для проектирования этого комплекса, которые выданы заказчику, не распространяются на эти объекты. За фактом наїзду вантажівки місцеві написали заяву до поліції. Нині правоохоронці з'ясовують обставини події. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».